Ну, можу сказати, що взагалі кількість ліфтів, яка підпадає під дію цієї програми, свише 5 тисяч, якщо бути більш точним, 5212. За ці роки 16, 17, 18 ми виконали роботи взагалі кількості, зараз скажу, секундочку, 1276 ліфтів. От, але треба мати на увазі, що з кожним днем ця кількість вона змінюється. З одного боку, ми ці ліфти ремонтуємо і виводимо за кордони 25 років, і вони мають можливість ще 25 років працювати. А з другого боку, весь час підходять ліфти, у яких цей вік вийшов. Тому, на жаль, ми постійно тільки наздоганяємо. Ми маємо надію, що десь, я приблизно це знову ж таки кажу, що десь через декілька років, ну якщо ми будемо йти такими темпами, то можливо це буде, може, 23-й рік. Програма буде, я маю знову ж таки надію, продовжена. А що за цей рік планові показники, які були в нас, і виділені кошти на 176 мільйонів, ми виконали роботи з заміни 153 ліфти і 74 ліфти були модернізовані. Якщо ми будемо брати до уваги наступні 150 мільйонів, які ми маємо надію, знову ж таки, вони поступлять у бюджет міста і будуть виділені нам, ми зможемо ще замінити 129 ліфтів і модернізувати 54.